Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті політичному. З нами на зв'язку політолог Богдан Ференс. Мої вітання, пане Богдан. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Так, щось ви без настрою. Я маю надію, що все буде добре, і це через погоду або через магнітні бурі. Якісь. Бо новини, я радий вас бачити, але теми серйозні у нас для обговорення. Власне, теми серйозні, так. Да. Так, слухайте, ну давайте почнемо з першого. Не знаю, от така собі новина з'явилася. Я просто ніколи не відслідковував цих історій. Ну, я не знаю, там, як воно відбувається, але от така собі новина. Іранські, пам'ятаєте, оті протистояння, бунти жінок, ще раз, тут потрібно наголосити, щоб люди почали після того, як вбили дівчину, яка протестувала, бо не хотіла там носити хіджаб, там, ще якусь історію. І ось почалися ці бунти. І наразі депутати іранські проголосували за страту, слухайте, там, чи 12, чи 14 тисяч людей. Мені цікаво, слухайте, ну, офіційне голосування, а стратити вони хочуть тих людей, які приймали участь у цих заворухах. А як, що ніякої реакції не буде від світової спільноти, там, від ООН, я не знаю, там, від іще якихось органів. Тобто, як оця подія, вона просто станеться і все, і ми кажемо, ну. Ну, я думаю і сподіваюся, що цього не станеться. Ну, по-перше, я спробував, да, відшукати, тобто, да, першочергова, і ну там не зовсім рішення приймалося саме так, тому тут же нам варто оцінювати, що відбуваються певні також інтерпретації і довкола того, що і в Ірані відбувається. Це була заява, да, депутатів іранського парламенту, щоб, ну, жорстко та розібрались і покарали тих, хто протестує. Тобто, наскільки мені відомо, знову ж таки, ну, але це знову ж таки потрібно однозначно працювати з першоджерелами і з рішеннями, які офіційно публікуються, бажано. Ну, про страту 14 тисяч людей, ну, я думаю, що навряд чи би дійсно вони публічно проголосували. По-перше, ну, парламент не може приймати таких рішень, навіть в Ірані, мені так здається. Але закликати до жорсткого розбору, так скажемо, ситуації з протестуючими, вони це вже робили і роблять. Це однозначно так. А поясню, чому варто з першоджерелами однозначно працювати, тому що, ну, так само відбуваються інформаційні війни між з одного боку Іраном, з другого боку Саудівською Аравією, з третього боку, да, іншими зацікавленими сторонами. І тут варто розуміти, що дійсно протестні настрої в Ірані посилюються, вони мають свою інтенсивність. Ця країна, в якій це вже традиційно відбувається, тому що країна багатоетнічна, складна в контексті, да, збалансовування тих чи інших інтересів етнічних груп, розшарування в суспільстві і дійсно придушення, яке дуже жорстким чином відбувається за рахунок силовиків в першу чергу і за рахунок, так скажемо, релігійної влади аятоли, який не змінювався з 89-го року, дійсно важко очікувати, що в найближчій перспективі відбудеться докорінна зміна політична устрою цієї країни. Але зв'язок у нас сьогодні. Ось якісь негаразди, будемо намагатися зараз відновити. Складною в безпековому контексті. О. Добре, а то ви десь зникли на якийсь момент. Слухайте, ну добре, що це може бути якимось ІПСО, бо дійсно кажуть, що ну жахливо. Я просто так, коли подивився на цю новину, я думаю, ой-ой-ой, це, ну, розумієте, 14 тисяч, ну добре, що хай буде це ІПСО. Так, рухаємося далі. Вибори. Слухайте, вибори в Сполучених Штатах. Відбулася ця подія, давайте про неї поговоримо, які можна передбачення робити далі, що буде відбуватися. І що наразі сталося? Розкажіть, хто там переміг? Республіканці, демократи, хто кого? Бо там такі, у них, дивіться, я ось намагаюся розібратися в їхній всій системі, а вона складна, не така, як у нас. От розкажіть там, що там відбулося. Да, досить складна система. Це проміжні вибори, які безпосередньо відбуваються, да, в проміжку там раз в два-два з половиною роки.
і мідтерми, їх ще називають. І я сподіваюся, мене чути, так? Тут нормально? Чутно, бо, так. Бо зв'язок дійсно не дуже нормально. Добрий. Ось, що ну, буде докорінна зміна взагалі і перевага серйозна республіканців, тобто особливо трампістів, але як ми бачимо, цього не відбулося, ми очікуємо ще остаточних результатів, але з огляду на ситуацію, знову ж таки, ну, скоріш за все, в Конгресі демократи втратять більшість, але це знову ж таки традиційно для проміжних виборів, для тієї партії, яка знаходиться при владі. А те, що стосується Сенату, то там не все так ще до кінця однозначно. Дійсно, скоріш за все, можуть демократи зберегти більшість за рахунок там спікера з переважним голосом. Побачимо, ще я ж кажу, остаточно будуть результати. Але що цікаво, ще варто дивитися завжди і на губернаторів. Тому що вибирали і обирали ще і губернаторів. І від губернаторів штатів дуже багато залежить в політичному контексті, особливо в питаннях праймеріс, вже президентських виборів. А нагадаю, знову ж таки, в них своєрідна політична система. І праймеріс вже от будуть розпочинатися буквально з наступного року. Висувати будуть дві партії своїх кандидатів основних на цю боротьбу. А щодо України, я очікую, що підтримка буде продовжуватися однозначно, тому що навіть якщо республіканці дійсно будуть мати більшість в Конгресі, ну я не думаю і точно так не є, що республіканці проти підтримки України. Да, я деякі тут за вами згоден. Можуть це висловлювати, деякі трампісти це висловлювали, але... Пане Богдан, тут хотілося додати до ваших слів, просто я перед цим декілька ефірів також, ну... висловлював таку теорію, що, можливо, не все так погано і буде, якщо прийдуть республіканці. Ось саме така новина, дивіться, конгресмен-республіканець Майкл Маккол закликав Байдена надати більше зброї, в тому числі ракети атакам, скаже, що замало надають, потрібно більше. Ну, це такого республіка, по-республіканськи вони там, погано, зараз ми зробимо. Тому, ну, дійсно, невідомо, як воно буде, але не потрібно з цього робити. Я не знаю, якесь горе божевільне, бо дійсно ніхто не знає там є про цю підтримку. І що буде краще для них, або грошима давати, або розвантажувати полігони десь в Аризоні. Тут, розумієте? Ну, чи так, чи інакше можливості в них є. Слухайте, а як вам, а оця новина, от новина щодо того, що Російська Федерація втручалася у вибори Сполучених Штатів. Там такий закидон зробив Пригожин, сказав Байдену, що ми втручалися і будемо втручатися. Мені цікаво, слухайте, а що, ну, що це таке? Це виклик, чи це якісь, як підігрують? І, ну, якісь наслідки, вони можливі також. Я вже не знаю, правда, куди там тих наслідків, але і коли, але, ну, відкрита конфронтація, так людина заявила, що ось ми втручаємось, хакери і все таке інше. Якщо відверто, чесно кажучи, дійсно, таке точно було раніше, особливо коли були попередні вибори, тобто втручання, да, і вплив на остаточні результати. Але те, що стосується сьогоднішньої ситуації, як на мене, росіяни, ну, просто, ну, точно зараз не здатні особливо, да, переключатися і впливати на внутрішньополітичні процеси. Деяку шкоду вони можуть нанести однозначно за рахунок там своїх хакерів. І плюс там вони зацікавлені, я думаю, що прийшли трампісти і змінився розклад сил в політичному контексті, але в них не вистачає цієї ресурсності. Зараз так точно. Раніше дійсно там фокус був і в них було в цього втягування в ізоляцію повну і в поразки на лінії фронту від українських збройних сил. Але, ну, американці мають дійсно захищати свою критичну
інформаційну систему однозначно від будь-яких впливів. Я думаю, в них є інструменти досить серйозні, і вони ними користуються постійно. А Пригожин це так ретранслює, щоб підвищити якось свою значимість, можливо, таку якусь надуту в тому, щоб впливати на результати виборів зараз проміжних в Сполучених Штатах Америки. Слухайте, ну цю кульку роздувають Пригожинську. Вона або лусне дуже лучно, або навіть не знаю, що буде далі там, бо різні варіанти сценарії є. Слухайте, цікаво, а ось велика залежність Путіна від Кадирова чи Пригожина? Чи все у нього в балансі? Тут Збройні Сили, тут Кадиров, тут Пригожин, вони ніхто ні з ким не дружать, і все якось у балансі знаходиться. Чи ні? Чи якась залежність вже споглядається? Якщо досліджувати взагалі побудову тієї там політично-адміністративної системи, яка є в путінській Росії, то я вважаю, що Путін сам за багато років, да, десятиліть навіть правління свого, зробив себе балансом усієї цієї системи і поставив цю систему в залежність від себе, на жаль, а особливо в контексті силовиків. Тому що зараз силовики і яструби, вони максимально, ну, повністю, да, контролюють владу. Це ще не було, так скажемо, 5-10 років тому. Тобто боротьба між там різними крилами, вона відбувалася, але яструби перемогли. Да? І зараз вони, так скажемо, правлять свій бал, як там було інколи сказано, у класиків. І питання в тому, що залежність Путіна особисто дійсно є від очільників силових структур, тому що, на мою думку, саме вони потенційно здатні, да, впливати і змінити ситуацію, якщо б вони дійсно слідували хоч якимось елементарним людським законам. А так як вони вже за ці роки повністю втратили якісь там моральні і всі інші якості, і вони і страх превалює, тобто вони поки будуть триматися за Путіна до того моменту, поки вже не побачать, що повністю корабель, да, йде до дна, і тоді можна очікувати, що хтось таки може проявити себе в більш радикальному контексті. Зрозуміло. Слухайте, давайте зараз поспілкуємося про перемови трохи. Це зараз буде, ну і взагалі зараз це така ключова тема. Ми бачимо, вона з усіх боків лунає. Російська Федерація намагається як можна більше, щоб це було. Навіть там цікаво, якщо дивитися, як у них в новинах це відбувається. У них, от, наприклад, обмін полоненими відбувався. І я от бачив, що у них по методичці кількість разів, яких вони згадували слово перемови, переговори, потрібно було бути, от там, не знаю, там 50 на годину. І от там у них там новина подається, що я дивлюся, відбувся обмін на обмін 100 на 100, так і так. У них новина: в результаті перемов було домовлено обмін. І там от в кожній новині, якщо дивитися, у них оце ключове слово. Ну, я так розумію, це через те, що Путін починає втрачати індекс, я не знаю, договору спроможності. Тобто, я так розумію, що це людина, яка виходить вже з переліку людей, слово яких вартує паперу, на якому воно написано. Тому і от цікава ваша думка з цього приводу. Знаєте, от зараз дивіться, що там закидують наративи які. Кажуть, що так, відбувся ось відхід. Ну, це не відхід, це відбій їх військ з Херсону. На цьому тлі можуть бути, дивіться, така спроби заморозити конфлікт і якісь спроби домовленості. Що кажуть? Кажуть, що вони готові здавати все ось окрім Криму. Крим от може там якось за лапки винесуть там, а ось все інше, то давайте домовлятися. Що ви думаєте з цього приводу? Чим скінчиться вся ця епопея з цими домовленостями і розмовами про них?
Я думаю, що наразі важко прогнозувати, що якісь домовленості в найближчий час і в найближчій перспективі будуть, тому що дійсно інтенсивність бойових дій, вона дуже висока. І якщо навіть проглянути, згадати про теорію конфліктів, а це важливо інколи, для того, щоб якось прогнозувати, то дійсно для того, щоб відбувалось певне замороження або стабілізація там на фронті, потрібні певні передумови або там політичні плюс-мінус консультації за участі медіаторів третьої сторони, або вже умови, які самі впливають. А в нашому контексті дійсно кажуть багато експертів військових про зиму і те, що дійсно під час зими інтенсивність може зменшитися, але знову ж таки це не точно. Це точно, перше. Так. Друге, те, що стосується, що вони публічно ретранслюють, це не означає, що це насправді так однозначно. Тому що вони можуть взагалі публічно сказати, і вже таке лунало, там ніяких передумов, ми готові, ми на все готові. Але це блеф, і це неправда, тому що це ретранслюється не Україні і не нашому керівництву, а інколи західним суспільством і тим, хто приймає рішення, а в більшості якраз країнам іншої географії, називаємо це так, та там тому ж самому Китаю, Індії і іншим. Мовляв, ми готові домовлятися, а вони не хочуть. І це така інформаційна операція і вплив, який вони застосовують. Я зрозумів вас. Так, ну і наостанок давайте поговоримо. Націоналізація. Націоналізація підприємств, які передають на баланс Міноборони. Тут і Запоріжжя, трансформатори, Укртатнафта, і Богуслаєва, оце майно. Що думаєте з цього приводу? Наскільки це ефективно? Може, ви споглядали такі процеси в інших країнах? Можемо порівняти? Ну, коли країна у війні, дійсно, а це підприємство стратегічного значення, та оборонного і стратегічного значення, суперважливі. І коли там власність досить сумнівна є, так скажемо, а ми знаємо там навіть по Богуслаєву, там нещодавно інформація проходила і жахнула багатьох, я впевнений. Тому я вважаю, що такі рішення мають сенс однозначно, тому що я взагалі прибічник того, що усі стратегічні підприємства, не лише оборонного характеру, мають бути у власності держави. І це нормальна практика, до речі, тому що, як показують наші умови, навіть те, що стосується електропостачання, водопостачання, інфраструктури, там це все має бути у власності держави, тому що часто невідомо, хто власник, наскільки ефективно він може управляти, коли критична ситуація, коли війна, наприклад. Тому для мене питання, де раніше були розслідування, які б не допустили, наприклад, втрати серйозної і фінансової, і технологічної в тих чи інших підприємствах, які мали вже давно бути державними. От у мене таке основне питання. І які ще є також важливі там підприємства, які поки що ще контролюються, можливо, кимось іншим, на жаль. Ну тут все одно репутація. Пожвавлення потрібно, я не знаю, потрібно якось відзначити пожвавлення у цій сфері і працю антикорупційних усіх установ. Я так розумію, що це все в рамках домашнього завдання, яке надали Україні для того, щоб там деолігархізація. І там різні дії направлені на це. Ух ти, розібралися зі всіма питаннями. Дякуємо вам, пане Богдане, за те, що долучилися до нашого ефіру. До нових зустрічей і спокійних вам вихідних. І вам, до побачення. До побачення. Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube-канал «Жамкайте на дзвіночка», підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.